нагадаю, 21.09.16 року ухвалою було відкладено судове засідання на сьогоднішній день, на дану годину було зобов'язано деяких осіб вчинити певні дії відповідно до ухвали суду. Також було направлено в порядку статті 90 ГПК України до прокуратури Дніпропетровської області повідомлення з допомогою зварення керівника ТОВ «Мікроденка» та представника ТОВ ВК «Натхнення» до проведення перевірки порушення законності, що місце знаки дії присутні кримінальному порядку. Суд встановлює, хто з'явився з судового засідання, призначений на сьогоднішній день, будь ласка. Представник ТОВ «ГЛІВС-4» Портний Микола Іванович. Представник дочірнього підприємства «Зеландія» Улько Сергій Сергійович за довіреністю. Меркулова. Меркулова Олена Анатоліївна, представник ФОП «Меркулов» Олександр Васильович, ФОП «Меркулов» Богдан Олександрович. Засновник. Засновник МІК. Представник фізичної особи підприємця Сідала Юрія Олексійовича. Представник МІК Володимир Сергій Іванович. Представник ФАП Державний експерт і партнер ФАП Кругленко Олександр Миколайович. Представник ФОП Петренко, Агафонов Дмитро. Представник ТОВ Дніпро Алія за довіреністю Бутико Юрій Олександрович. Представник компанії Артур і Натхнення Новіков Сергій Леонідович за дорученням. Руденко Анатолій Петрович, директор ТОВНІК. Дніпропетровське обласне відділення фонду соціального страхування з тимчасово проти працівника. Представник приватного підприємства до України Мельченко Дмитро Олександрович. Випущено Євгенія Юріївна, представник факту Юрія. Так, хоча судове засідання призначалось для розгляду кредиторських вимог, до суду надійшла від Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності Дніпропетровського обласного відділу виконавча дирекція заяву про відвід судді. Це хороше, я тебе чекав. Почекайте, не надо. Ринок судового засідання робити, будь ласка, оголошуйте. Глава господарського суду Дніпропетровської області від 21.09.2016 року у справі 904.110.28.15 в порядку статті 90 Господарського процесуального кодексу ми вважаємо, що суддею безпідставно було направлено до прокуратури Дніпропетровської області повідомлення від представника товариства з обмеженою відповідальністю ВК «Натхнення» Ніколенка для проведення перевірки порушення законності, що містить ознаки дії, переслідування в кримінальному порядку. Вказана заява представника «Натхнення» при ознайомленні з матеріалами справи надійшла 12.33. Судове засідання, згідно протоколу судового засідання, закінчилось у нас 12.04. Тобто сама заява, сама повідомлення було направлено на підставі заяви, яка не оголошувалась, не розглядалась і надійшла поза межами. Почекайте, будь ласка. Оголошувалась. Ніколенко сьогодні не прибув, той, що подавав. Судове засідання було зачитано. Було зачитано. Я розумію і помню. Ми брали звукозапис, і у нас було два представника, і сказали, що заява другого представника зачитувалася і розглядалася, а саме заява «Натхнення» не розглядалася. Ну, добре, це з вашого погляду. Да. Вважаємо, що вона направлена безпідставно з огляду на норми статті 90, в тому числі, і пленуму Вищого господарського суду. Скажіть, будь ласка, питання, зразу питання, що якщо на основі повідомлення згідно вимог господарського процесуального кодексу України про порушення законності або суд бачає порушення законності, це потрібно саме розглядати в судовому засіданні, навіть якщо ви таке зазначаєте, і вирішити питання щодо направлення до правоохоронних органів повідомлення саме в судовому засіданні, це вирішується питання? Я не вважаю, що вона повинна обов'язково розглядатись, але ця заява повинна містити обов'язково факти порушення законності. Ну от прокуратура і розгляне, тому що прокуратура є органом, який здійснює. Добре.
таких фактів не було порушення законності, взагалі і наявних таких фактів не було, що представники Дніпропетровського... Якщо до вас, державного органу, надходить якесь звернення, яке містить якесь посилання на порушення законності, ви не будете направляти до правоохоронних органів будь-яку відомості? Как вы думаете и уважаете? Наверное, не будет, если вот відвідаєте судді. Мені тільки з цих підстав заявили. Ну, я бачу саме з цих підстав. Ну, основна причина, да, з цих підстав. Ну, ще ну, а є ще, підстави. Будь ласка, яка ще, ще підстава є? Ну, ми подивилися у реєстр судових рішень, і є, значить, ухвала про повернення заяви конкурсного кредитора товариства «Натхнення». Тобто вони взагалі не мали були права голосу в тому судовому засіданні. Повернута була заява. Це одна заява, їх було дві заяви. Я вже зазначав в даному судовому засіданні про це. І суд зобов'язував, да. Саме «Натхнення», і ще, Артур, будь ласка, Артура, платити судовий збір. Тобто ви вважаєте, що вони не заявники? Вважаємо, що ні. Розуміли статті 24 закону про відновлення та спроможності боржника. Знаєте, в цьому випадку взагалі-то напрошується інше питання. Вони не виконали... Вони... Добре, суд вислухав. Думка? Можна я почну як старший по вікові? Будь ласка. Ваша честь, я отримав... одних цю апеляційну давайте, скаргу. Я хочу пояснити наперечення. Почекайте. Да. У нас питання конкретне. Заява про відвід судді. Значить, ще, вона... Давайте почнемо так. Ще є заяви про відвід судді? Нема. Якісь заперечення є до цієї заяви? Тільки коротко, будь ласка. У мене є заперечення. Будь ласка. Значить, згідно Господарського процесуального кодексу, заява про відвід судді подається до початку розгляду справи. Я подавав заяву про відвід судді. Всі, в тому числі і фонд, не підтримали мене. Тепер будьте добрі, в тому числі і фонд. Ніхто до кінця розгляду справи не має права заявляти відвід. Треба було або підтримувати мене, або тепер уже, уже ніхто не зможе відвести суддю. Далі. Заява подана неповноважною особою, Желізняком, так? Желізняком. Він не присутній в залах суда. Мене це возмущає, ваша честь. Все-таки ми громадяни цієї країни, яка зараз у війні. Ми комерсанти. Ми робимо гроші собі на прибуток, робимо на державу, платимо. Ми знаємо, за що ми відповідаємо. Юристи, представники, вони відробляють свої гроші тим, що аргументують. Суд. Зрозуміло, чим заробляє, секретар зрозуміло. Чим заробляють ці казнокради? І ще вони сміють після цього. Давайте не будемо ображати ваша честь, один одного. Вони це подали на мене заяву про кримінальний злочин. І я повинен що, їх цілувати кудись? Того самого Желізняка. Но в судовому засіданні всі повинні мати повагу до всіх учасників. Я поважаю всіх, крім Желізняка, казнокрада. Значить, я прошу. При заявленню неповагу до суду, згідно статті, яка вона, 183-я, частина 3-я, я не пам'ятаю, значить, винести постанову про притягнення до адміністративної відповідальності за неповагу до суду Желізняка В.В. Це моє клопотання, як заперечення. Зрозуміло. Значить, все, тоді суд, ще, будь ласка, є якісь, тільки коротко, якщо є. Нема, суд направляється на речі. І прошу...